Тиша. Навколо ледь чутно грім. Хтось випадково у небо вікно відчинив, доки я сплю. Хмарами по небу, дощами по склу. Я сплю, корінням у землю вітром гаю. Я сплю, скелями під сонцем, світлом вогню. Чуєш? Змінився ритм. Це дихання планети, це все світобід. Чуєш? Це звук епохи вітрами цілованих губ.